Окупанти готуються до штурмів, обстрілюючи наші позиції. Сирський на Запорізькому напрямку. Чи готові в області фортифікаційні споруди? Про це та інше у підсумках Суспільного. Окупанти готуються до штурмів на Вримівському напрямку, межі Донецької та Запорізької областей. Про це розповів Суспільному речник Силоборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, діятимуть малими групами піхоти від 5 до 10 осіб за підтримки бронетехніки. Втім, великих угрупувань та передумов для масштабних наступальних дій з боку ворога наразі не спостерігають, сказав Волошин. Сирський відвідав підрозділи, які беруть участь в оборонній операції на Запоріжжі. Про це він повідомив 28 жовтня у своєму телеграм-каналі. Зокрема, зазначив, на цій частині фронту тривають бої різної інтенсивності. РФ застосовує авіацію, дрони всіх типів у поєднанні з вогнем артилерії та мінометів. І головне завдання – посилити оборону військ на найбільш складних ділянках фронту. Також головнокомандувач зазначив, що були вжиті заходи для забезпечення підрозділів додатковою кількістю озброєння і техніки. На 99,9% завершено будівництво другої лінії оборони у Запорізькій області. Третю лінію планують завершити найближчими тижнями. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, оборонні споруди вдосконалюють, аби відповідати новим загрозам. Для прикладу, раніше основне завдання фортифікації було укриття від артилерії, від КАБів, то наразі від FPV-дронів. Саме тому мають бути антидронові сітки. Справу колишнього керівника Запорізької міліції Володимира Серби закрили за строком давності. Відповідне рішення ухвалив жовтневий районний суд. Нагадаю, його звинувачували у перевищенні повноважень та силовому розгоні Запорізького майдану 26 січня 2014 року. З рішенням суду про закриття справи не погоджуються в обласній прокуратурі та планують подавати апеляцію. Про це розповіла начальниця відділу інформаційної політики Яніна Безугла. У соцмережах виправдовувала війну Росії проти України. У Запоріжжі судитимуть жительку обласного центру. Як повідомили прес-службі Нацполіції області, 56-річна жінка на своїй сторінці у соцмережах поширювала дописи на підтримку окупаційної влади РФ та її злочинних дій проти України. Відтепер їй загрожує до 5 років тюрми з можливою конфіскацією майна. Тіграна Оганісяна та Микиту Ханганова, яких торік вбили у тимчасово захопленому Бердянську, ймовірно, таємно поховали. Про це повідомив адвокат родини Тіграна Оганісяна Андрій Яковлєв. За його словами, батькам тіла підлітків не повернули, пояснивши, що за законом РФ не повинні цього робити. Нагадаю, окупанти звинувачували дітей у нібито підготовці диверсії на Мелітопольській залізниці. Їх затримували і катували. А торік, 24 червня, вбили. Відновлення будинку на Застафонській 8, який був зруйнований внаслідок російського обстрілу 9 жовтня 2022 року, планують завершити до кінця цього року. Ремонтні роботи тут виконують за рахунок державного та обласного бюджетів. На це спрямували 97 мільйонів гривень. Про це повідомили в Запорізькій ОВА. На завершальній стадії ремонт сусіднього будинку на Застафонській 10, який також зазнав пошкоджень. На його відновлення спрямували 57,4 мільйона гривень з міського бюджету. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube-канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.